Перша захворівша у Смілянському районі, у якої підтверджено COVID-19, є мешканкою Балаклеї. Тож на території всієї об'єднаної територіальної громади почали проводити дезінфекцію громадських місць. Про це написав на своїй сторінці у Фейсбуці голова Балаклеївської ОТГ Ростислав Ситнік. Спеціальними дезінфікуючими засобами обробляються зупинки, лавочки, входи до магазинів, сільських рад, банківські і поштові установи. Вживаються всі заходи для запобігання поширення інфекції коронавірусу.